Щонайменше 1018 людей затримали поліцейські під час вчорашніх протестів в Росії. Напередодні там пройшли акції проти підвищення пенсійного віку. Найвелелюдніші у Москві і Санкт-Петербурзі. У російській столиці лідер ЛДПР Володимир Жириновський на мітингу після образ на свою адресу накинувся на протестувальників з кулаками і пожбурюваних взуття. А на сайті його партії з'явилася інформація, що конфлікт начебто спровокував українець. Мовляв, про це свідчить паспорт, який буцімто стирчав з його кишені. Частина мітингарів залишилася ночувати у Москві на Пушкінській площі. Протести в Росії відбулися в день голосування. У 80 регіонах обирали мерів, губернаторів і депутатів до законодавчих зборів. Переможцями, як і передбачалося, стали представники провладної партії «Єдина Росія».